Привіт! Привіт! З Італії, з Венеції. Це Венеція. Площа Святого Марка. Це ми на фоні палацу Дожі. Зараз ми вам покажемо палац Дожі. Це палац Дожі. У нас Дожі. Тут маса туристів. Туристи, звісно, не протолкнуться. Навіть напрягає, чесно слово. У нас о 3-15 годині екскурсія по Гранд-каналу. А зараз у нас вільний час. Ми на площі Святого Марка. Будемо. Все скоро. Пока-пока.